modelo del tumengi lacho te bactalo dives, me palikera tumengi kai tumen seko kurko dike na Marii Romani програма. Наші вітання вам, шановні телеглядачі. На хвилях телеканалу, як завжди о цій порі, програма Романо Джівіпен. Стан дотримання міжетнічних відносин в Україні свідчить про формування у нашому суспільстві толерантного ставлення до представників різних національностей. Кожен етнос, народ або народність мають можливість зберігати свої національні традиції у народному мистецтві, мові, одязі, манері поведінки. З іншого боку, вони запозичують кращі елементи з інших культур – духовного життя, танцю, навіть приготування їжі. Колеги з Вінницької ОДТРК надіслали на 15-й міжнародний фестиваль телевізійних і радіопрограм «Мій рідний край» конкурсний фільм «Краяни. Далекі і близькі», в якому досліджувалося життя представників різних національностей на вінницькій землі. Пропонуємо вам переглянути фрагменти цього фільму. Що-що, а веселитися роми уміють. Танцюють, не шкодуючи ніг. І жінки, і чоловіки, і дорослі, і малі. Яке ж воно циганське щастя? Для найменших просто народитися і жити у великій родині. Уваги тобі багато, гратися буде з ким, навчатися є в кого. Ось тільки народжують роми не так багато дітей, як їх предки. Колись народжували і по 15 дітей, тепер значно менше. Що таке циганське щастя? На мою думку, коли всі рідні здорові. А все інше – гроші, добро, як то кажуть, буде. Жіноче циганське щастя своє. Заміж можуть віддати і в 15 років, і в 14. В 16 мене не віддали, мене вкрали по циганському обичаю. Вкрав жених невесту, так, то вже нікуди діватися. Тобто вона вже лишається з ним, вже мусить приспосаблюватися до життя. Батьки домовилися, віддали. Молодою, ще 15 років не було. Такою живемо. Дівчина має бути хорошою господинею і обов'язково берегти до заміжжя цноту. На весіллі, аби все було гідно, щоб дівчина відповідала за свої вчинки. Дівчина має бути дівчиною. Голова сім'ї у ромів тільки чоловік. Роль жінки – покірна, вірна господиня. Вона повинна подана йому. Так, як він скаже, так і буде. До жінок у цього народу особливе ставлення і вимоги. Це стосується усього, навіть довжини волосся та одягу. Це краса, сама краса, як жінка з длинними волосами. Нас підстригатися не залишають. Майже усі жінки з цього народу уміють ворожити. Такому мистецтву навчають бабці. Знання передають молодшому поколінню. Давно гадаю. Бабушка Єля у мене була і передала путешествие. А, це колесо таке, крутимося всі в колесі. А як щось погане випадає, ви кажете людині чи ні? Ні, не кажу. Не можна? Не можна, тому що людина падає в депресію. А зачем? Цигани дуже дружні, завжди підтримують один одного. І в радісні хвилини, і хвилини суму. Перерома Мірепескіре, всі роми мої брати. В будь-яке місто приїхав, до цигана прийшов, прийме, чай, їжа, дружні відносини. Велика родина, великий самовар, справжній, з димом. А це саме головне все, циганська корова, казав колись мій батько покійний. От. Каже, корова циганська, люди, каже, заносьте циганську корову, цигани зараз будуть чаювати. Ну, а це такий чай у нас ось. П'ємо чай утром і вечором, і в обід, і жара, і не жара, в любу. Даже не льотну погоду і льотну. Чай по-циганськи не з лимоном, а зі шматком яблука. І дуже гарячий. Проживаючи в Україні, роми навчаються нашої мови та побуту. З місцевим населенням, кажуть, непорозумінь практично не виникає. Наче по-хорошому з усіма живемо.
общаємося, з нами люди общаються. Хоч і кажуть, лякають, що такий страшний народ, вже такий вовк, як його малюють. Колись лякали, колись. Ще, да, що, ой, там стоять коло річки цигани шатрами, покрадуть, каже, заберуть, у мішки покидають, лякали дітей. А зараз хто краде їх, ніхто не краде, вони своїм раді. Поганої нації немає, є погані люди. З українцями не ворогуємо, з усіма народами товаришуємо. Ми тут народилися, з усіма підтримуємо нормальні відносини. Як і усі, роми хочуть мирного неба, радості та щастя усім народам світу. Саверенді роменді, зорбахса стімо. Ломенді чела. От. До 100 років, що прожили, оце саме і вам теж прекрасного. Це що означає? Це, щоб були всі здорові і щасливі. Велика частина циганської душі, танець і пісня. Того вечора ми у цьому змогли пересвідчитись. На Вінниччині можна познайомитися не лише з циганами, а й зі справжніми жителями далекої країни. Індійська молодь тут здобуває освіту, інколи і свою долю знаходить, так і поповнюється велика інтернаціональна подільська родина. З вінницьких балконів Індії не видно, тож залишається лише думками линути до рідного краю. Це студенти Вінницького медичного університету. Вони здолали чималеньку відстань з Індії до України, аби тут здобути освіту та омріяну професію. Я приїхав 3 роки назад і зараз я на 3-му курсі. І навчаю в медичному університеті і медичні факультети. Україна іноземцям сподобалась. Дивуються малій кількості людей на вулицях і мало не 8-м чудом світу називають сніг. Воно і не дивно. У спекотному краї його не побачиш. Тут дуже холодно, але сніг дуже подобається. Це перший раз в літні я бачив тут. Меттью Ентоні готує білий халат та домашнє завдання. Хлопець уже студент 6-го курсу, тож зовсім скоро працюватиме лікарем. В Індії така професія в пошані, та й зарплата у медиків висока. Вінниця юнакові подобається. Звісно, сумує за батьківщиною та рідними, котре переглядає відео весілля брата. Розрадити та розвіяти тугу Меттью допомагають його земляки. Вони часто спілкуються, разом готуються до занять, зустрічають різні свята, веселяться. На стіл подають національні страви, багато з яких навчилися готувати з українських продуктів. Це називається райта, схоже як салат. Ну, і це чикен карі, це бір'яні, це ми готували з кефір, і що огурець там, і помідори. Тут є курця, і що індійські приправи. Українські страви також уже встигли скуштувати. Сподобались. Борщ. Да, корені дивні. І що це голубці. Я дуже не так люблю. Індійські страви нам теж до вподоби, хоча для українців вони занадто перчені. Студенти запевняють, у їхньому спекотному краї це лише на користь. В основному овочі у нас дуже багато, різні овочі, ще дуже багато тропікальних фруктів, наприклад, манго, папайя. І ми завжди різнообразні зробимо, навіть на стіл буває дуже багато овочі, навіть один блюд, там йде 3-4 овочі. І як ви вгадали, там все дуже багато перець додається, тому що це легше для желудку. Так, ну для нас. За національними смаколиками завели розмову і про країну, і про її традиції. У нас розводів дуже мало, дуже-дуже мало. Якщо женився, то все, попав. Розвод робиться в САКС, або не тільки в САКС, ще можна в корт, суд. І там вони дають дуже багато часу, щоб подумати, переставити, навіть 5 років, щоб вони подумали, якщо треба. Или это развод, то 5 лет они уже, ладно, не надо, будем жить вместе. Індії до цього часу вірять в переселення душ. Все ведуть себе хорошо, щоб в следующей жизни не родилися твариною или животником. Ну, это 82% так і думають.
Послідовники індуїзму тіла померлих спалюють. Що осталось його пепел в Ганга. Ганга – це один із наших больших річок. І туди поставить, щоб він попав в рай. Країна має свою грошову одиницю – рупі. В Україні за такі гроші нічого не придбаєш. А ось в Індії можна все. Національний одяг цієї країни яскравий та красивий. Аби завершити образ, люди використовують багато прикрас. Це індійська одежда. Називається чурідар. Це називається паджамі. Це курта, як я одягала. І це називається дупатта. Якщо дуже красиві все украшення, це називається шервані, а простої називається курта. Танцювальну науку опановують з дитинства. Як найкраще її пропагують індійські фільми. Так кіно ми показуємо, да? Так ми танцювали. Якщо така індійський, це Бхаратнатям, по-різному це Бхаратнатям, Одісі, Кучіпуді і багато варіантів. У нас танець – це вже часть життя. Навіть свадьбу ми танцюємо, всі праздники на вулиці танцюємо. Навіть із пару штатів, коли люди вмирають, тоді теж танцюють. Ну, це для ради, щоб ця душа в хороші настроєння були, поїхала спокійно в рай. А ось справжній національний класичний танець може осягнути не кожен. Індійці в Україні почуваються вільно. Відвідують дискотеки, кафе та ресторани. Кажуть, якщо добре поводитися, конфліктів можна уникнути. Ну, якщо я себе буду плохо вести, звісно, мене поб'ють, якщо я буду мачукати чи щось там, давай, чи що таке сказати. Ну, якщо я себе добре веду, у мене ніякої проблем до сих пор не буде. Більшість іноземних студентів після навчання повертаються додому, хоча Україна уже встигла сподобатися. Мені тут подобається система банківська, як банка працює. І мені ще називається, як государство помогает вас в каждый шаг. Ребенок рожается, бери деньги. Хочет учиться, стипендии. За роки навчання іноземці мають можливість ознайомитися з нашою культурою, а ми дізнатися про їхню. Разом з індійськими студентами відкриваємо сторінки загадкової країни. Далеко не кожен житель Індії може підкорити справжній національний танець. А ось росіянин за походженням, українець за місцем проживання Сергій Журавльов, мабуть, народився з індійською душею. З дитинства вивчає усе про Індію. Та найбільше йому до вподоби – танець. І в цьому мистецтві уже досяг вершин. Моє призвання – танцовщик. Ні бізнесмен, ні програміст, ні фармацевт ілі фрезеровщик, а унікальніший артист. Мені часто в житті говорили: «Зачем избрал такой ты путь? Ведь танцы семьи не кормили. Займись другим, про них забудь. О, как забыть красу движений, сплетенье рук, удары ног, моменты прошлых воплощений забыть и избежать не смог. Индийский танец – вот награда, призвание с детства, дар богов. Елей, нектар, душе отрада, сражаться за него готов. Любовь к Востоку полюбил, наверное, вот через Узбекистан, Таджикистан. Вот тогда они свои показывали очень много программ по телевидению. Вот. Самарканды, Хорезмы, вот эти древние их старинные города узбекские. Я очень это любил. А уже Индия ко мне пришла в третьем классе, когда уже был в школе. Это мне уже исполнилось 10 лет. Я впервые увидел индийский фильм, индийские танцы, потом уже телевидению, не только как бы в кинотеатре, а очень много проходило программ по московскому центральному телевидению. В то время приезжали артисты, танцоры, целые театры показывали Рамаяну, Махабхарату, древние поэмы в танце. И все, у меня просто все тело задрожало, слезы потекли, я понял, что я это давно знаю, это мое. Юного Сергія цікавило все про Індію. Географія, історія, культура, побут.
однокласники топтали стежину до футбольного поля, а він – до бібліотеки. Я ж наберу такі стопи з історії об Індії, Пакистані, Афганістані, Шрі-Ланке, близлежащих от цих республік, які від одного названня у мене будоражили, від одних слов, імен, каких-то там вот специальных названий, храмов, городов, у меня мурашки по коже. И вот это мне все хотелось изучать. До чого серце прагне? Ким стане у житті? Яку професію обере? Відповідь на ці запитання підказав індійський фільм. Прямо з живого телеекрана запоминал, тут же все возле зеркала повторял, и 10 раз на один и тот же сеанс ходил в кинотеатр. Люди, вот брови, их глаза, жестикуляция даже не в танцах, а как они общаются. Все это я просто схватывал на лету и подражал, и то есть был уже вот готовым уже. Так что я когда пришел в театр, показал, как я танцую, меня взяли просто туда сольным исполнителем. Магія індійського танцю міцно захопила у полон Сергія Журавльова. Він роками відшліфовував рухи, жести, міміку. Чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крилець не дав, я б землю покинув і в небо залітав. А это все поется на санскриті или на хінді. То же самое подставляються кожному слову жести. Результат самовідданої праці – усмішки глядачів та гучні оплески. Численна кількість грамот, подяк та дипломів. У творчому доробку танцівника – участь у різних заходах, концертах обласного, всеукраїнського та міжнародного рівнів. Посольство Індії в Україні також помітило талановитого танцівника і подарувало грант, завдяки якому росіянин Сергій Журавльов здобув освіту в одному з індійських вишів. На згадку про далеку країну Сергій Журавльов привіз чимало сувенірів, картин, прикрас та сценічного одягу. Це катхак. Це коли в Індію прийшли великі моголи, перси, завойовувати Індію. І от образувався стиль танця катхак. Любов до Індії, культури, традиції, танців Сергій Журавльов прищепив і донечкам – Лідії та Наталії. Разом створили сімейний ансамбль «Сур Сангам». Як вони стали підростати, от так от уже з дитинства. Лідочка пішла у нас десь в 5-6 років танцювати, старша. І так ми вже з нею навіть участвували в культурології тоді. Это было тогда тоже на это интересно смотреть, потому что папа взрослый, а дочка маленькая. И она постепенно со мной росла, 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 и уже там уже по росту сравнялись мы. Вторая дочь немного наблюдала, наблюдала, смотрела, смотрела, и потом у нее тоже вырвало это все, и она тоже пустилась в науку. Танці – хвороба, від якої важко вилікуватися. Жартують у цій родині. Без танцю не уявляють свого життя. Якщо ти самотвержено не будеш, то есть з любов'ю не будеш обращатися к своєму життєвому назначенню, от такої місії, то нічого не буде. А ще родина із задоволенням виконує пісні мовою хінді. Росіянин за походженням, індус за покликанням. І своєю родиною проживає у простому українському будиночку. Співає різних пісень і вкотре відшліфовує танець, аби згодом уже на сцені дарувати магію Сходу. Ми побачили, що Вінниччина багатонаціональна. У мирі і злагоді мирно проживають як корінні народи, так і іноземці. Для нас було цікаво дізнатись і показати вам, шановні телеглядачі, про особливості сімейних відносин ромських родин, які відрізняються від традицій закарпатських ромів.
Ви побачили розповідь про життя студентів з далекої Індії та про росіянина, що виконує танці народів індійського півострова. І це вселяє надію, що здоровий глузд пересічних жителів нашої країни є оптимістичним щодо представників різних національностей. На цій позитивній ноті ми і завершуємо нашу передачу. Тумен дикена замарі романі програма Романо Дживіпен. Сарамен дика спала рома сикавен будмозія, будлаче мозія. Бо рома саве дживен пре Україна, заслужинен кай палендете тева керен чаглачо. Межу же і Лестер Палікера в тумі, який тумі сако курко дикена марі романі програма. Давайте будемо обмінюватися тим гарним, що є у наших культурах, сприяти покращенню, взаєморозумінню. Думаю, від цього світ стане добрішим. На сьогодні наш час вичерпано. Ачен Девлега.